Американське вугілля вже в дорозі до України. Перші 85 тисяч тонн антрациту відвантажили напередодні з порту Балтимора. Це поставка від найбільшого експортера вугілля у США – приватної гірничодобувної компанії «Екскоул». В Одесі судно чекають за 3 тижні. Вугілля зі США замовила державна компанія «Центренерго». Загалом до кінця року в Україну доправлять близько 700 тисяч тонн американського антрациту. Ним заміщують вугілля з окупованого Донбасу. Ваша країна рухається у напрямку економічних змін, і спроби розширити ваші джерела отримання енергії – необхідні кроки для цих змін.